знати сьогодні завжди є на нашому сайті сьогодні.ua та газеті «Сьогодні». Думайте про хороше і до зустрічі о 19-й. Дивно, проте на КЕТ також буває огляд подій, але особливий. Ви зустрінете щось неординарне. Коти ведуть новини. Ексклюзивні інтерв'ю, огляд преси, обговорення масштабних подій та спецвипуски. І все з котами. Тобі не почулося? Дивись, Кото новини. Тільки на КЕТ о 20.30. Новий КЕТ. Нова любов. Хочешь что-то особенное на обед? Мама сказала, ты любишь Sensations с хрустящим топпингом. Ой! Sensations с хрустящим топпингом. Сначала нежные кусочки, а затем вкусный хрустящий топпинг. Для нового невероятно аппетитного корма на каждый день. Новый Felix Sensations с хрустящим топпингом. Продается во вкусном наборе. Все еще делите пакетик корма на два раза? Гурме Мон Петит рассчитан ровно на одну порцию. Поэтому каждый раз я съедаю все до последнего кусочка. Гурме Мон Петит. Чистая тарелка, ни кусочка на потом. Ничто не помешает тебе насладиться вкусом еды с Хайнц. Много томатов, много вкуса. В чем секрет энергии кота Бориса? Что помогает ему исследовать вокруг? Источник энергии кота Бориса – Китикет, который дает ему силы для новых приключений. Китикет нашел. А где конфеты? Китикет – еда энергичных кошек. Ты тоже любишь здоровый образ жизни и всегда сохраняешь бодрость духа. Я знаю, как тебе это удается. Тебе помогает Perfect Fit с новой формулой 5 раймых здоровья. Perfect Fit. Бодрость в духе кошек. Для вашего персика у нас есть все. Знаем больше, понимаем лучше. Скидка на Дюкс Фарм для кошек 20%. Дорогие хозяйки котов, сейчас я расскажу, что значит для кота восторг от гурмы. Представьте себя на белоснежной яхте и море эмоций. Но даже это не сравнится с восторгом кота от паштета гурмы. Гурмяу. И у меня так каждый день. Що ти бачиш? Котиків? А насправді це стильна американська бабуся, в'язана шкарпетка у пральній машині, а це фестиваль народних пісень. Всюди бачиш котиків? Тоді тобі слід обов'язково побачити кіт-парад на КЕТ. Сьогодні о 21-й. КЕТ – твоя нова любов. Thank you.
Тільки два на екрані. Гламур та особливі новини про тварин саме зараз у програмі ЧСН «Особливе». Те, що ви не зустрінете на звичайному телебаченні. Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти ТСН підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного. Тваринний інстинкт. У Японії люди, зачинивши себе у клітках перед будь-яком армані, вимагали людей не купувати хутро. Під Кабміном протестували захисники тварин. Написавши «Зупиніть це» червоною фарбою, що зображувала кров, люди вимагали від влади зупинити знущання над безпритульними собаками. Привіт по-котячому! Журналісти ЧСН змогли розшифрувати мову тварин. Німецька принцеса збирається молитися.